бачити вас тут знову. І зустріч, треба сказати, сьогодні у нас дуже знакова, адже відбувається вона у дні Міжнародного дня рідної мови святкування. Сьогодні, 23 лютого, День захисника Вітчизни, і з цієї нагоди я вітаю всіх тут присутніх мужчин. А надалі нас чекає святкування 140-річчя з дня народження Лесі Українки, нашої видатної поетеси. Крім того, нещодавно, 21 лютого, у Львові відбувся такий літературний форум, міжнародний письменницький марафон, котрий був започаткований, власне, нашою сьогоднішньою гостею Мар'яною Ставською. Більше про ці події вона розкаже сама, а зараз, щоб додати смаку до нашого сьогоднішнього вечора, ми пропонуємо вам кам'ятко запашної кави.